подивіться, як гарно навколо. Просто кайф. Ну, я очікувала, що це дуже красива країна, але що настільки? Ого, клас! Дивися, якого кольору тут вода. Просто тут душа відпочиває. Шок від всієї цієї краси. Привіт, наші хороші! Ви на каналі Узо Лиманько, і це наш сімейний тревел-блог Камон. І ми в Північній Македонії. Не плутайте з Північною Кореєю, це набагато ближче, це на Балканах. Ми, до речі, коли дивилися список країн, відкритих зараз для українців, знайшли Північну Македонію, погуглили і були дуже здивовані, чому вона досі не популярна серед наших туристів. Тому ми хочемо відкрити для вас новий туристичний маршрут з унікальною, красивезною природою, архітектурою, дивовижними гірськими містечками, бо тут одні гори скрізь. Коротше, у нас на цю мініатюрну країну просто грандіозні плани. Ви готові? Камон, Північна Македонія! Така довга назва! Чому ми взагалі летимо в Північну Македонію? Чому вам радимо? По-перше, це європейська країна, куди нам дозволений в'їзд, і це вже рідкість. А по-друге, туди не потрібні ні ПЛР-тести, ні самоізоляція, що дуже зручно і економить гроші. А по-третє, зараз туди дуже легко добиратися. От ми взагалі летимо прямим рейсом з Києва, без пересадок, українською авіакомпанією Віндроус. Виявляється, що вони взагалі єдині літають в Македонію з України. І я погуглив, вони, до речі, досить активно літають на Балкани, в Чорногорію і в Хорватію, чого раніше не було. До речі, квитки в обидва боки коштували нам 4800 на кожного, а летіли ми 2,5 години. Ми прилетіли в Скоп'є, це столиця Македонії, Північної Македонії. Але саму столицю ми покажемо вам трохи пізніше, бо зараз їдемо у найкрасивіше місто цієї країни. Це Охрид. Клас! Так тепло тут, не? Аж жарко. Прямо в аеропорту ми взяли тачку. Днем раніше я забронював її через агрегатор Discovery Cars, бо там підійшли ціни. От вона наша красоточка, дивись. Opel Astra. Коштував нам цей Opel автомат 21 євро на добу, а застави взяли 390 євро. Вперше взагалі таку дивну суму бачу. До речі, я знайшов ще й місцевий рентал, називається Rent a Car Македонія. Там взагалі тачку можна за 15 євро на добу орендувати, але за доброчесність і сервіс нічого сказати не можу, бо не перевіряв. Посилання на усі ренткари, які я знайшов, я залишаю в описі під відео. Ми ж, до речі, взяли цю машинку на весь тиждень, тому що нам багато їздити, багато локацій. Щоб все встигнути, ми на колесах. До речі, якщо ви не збираєтесь орендувати машину тут в Македонії, то з аеропорта в Скоп'є їздять регулярно автобуси і коштують приблизно 5 євро. Проїхали лише 10 хвилин і Патаріна, тобто пункт оплати дороги. Цікаво, значить, скільки ми за дорогу заплатили? 20 гривень. Написано, і знос 20 гривень. Насправді це недорого, і платні траси тут лише біля столиці. Забігаючи наперед, за всі 7 днів я витратив на дороги всього 8 євро. Платити ж краще карткою або кешем у місцевих динарах. Можна, звичайно, і в євро, але ціна тоді буде аж на третину вищою. Краєвиди тут просто бомбезні. Ти їздиш, виляєш серед гір поміж горами. Це дуже вражає і іноді відволікає навіть від дороги. Дороги! Прям як в Україні. Ну, тобто такі, середненькі, наче асфальт поклали, але вибоїни теж зустрічаються. Чувак, ну і що, блядь? Куди я маю дітись, по-твоєму? І ще поворотники вмикати тут щось не прийнято. Я один їх вмикаю, походу. 200 кілометрів за 3 години по горам і маленьким селам з мечетями, у Північній Македонії третина населення мусульмани, і ми в найкрасивішому місті країни – Охриді.
Ось він, красавчик, Охрид. Ну, реально дуже красиве місто, особливо ось ці будиночки, наче іграшкові, з черепичними дахами, вони такі розсипались по горам тут навколо. І це найпопулярніше місто в Північній Македонії, воно навіть популярніше за столицю, за Скоп'є. Це такий головний місцевий курорт. Справа в тому, що, виявляється, в Північній Македонії моря немає, але є ось це велетенське, красивезне Охридське озеро. Неймовірної красиво. Так, якщо подивишся, одразу згадуються якісь картинки зі Швейцарії. Ми коли під'їжджали сюди і побачили вперше його з машини, то просто в шоці були від цієї краси. Бачите, оті гори чорні і отам от біленькі зі снігом видніються. То вже Албанія, тому що озеро належить і Північній Македонії, і Албанії. Вони його поділили? Поділили. Навпіл? Ну, майже навпіл. Перше і найголовніше, що треба тут зробити в Охриді, це покататися на корабликах по озеру. Зараз, коротше, будемо домовлятись. Hello, how to order walking on the boat? You have 6 meters. 6? You will go, I am here. You captain? Yes, I am captain. Duration of the trip is a half hour. Ага. Коротше, от можна замовити півгодинну екскурсію, там побачити церкви, монастирі, вони тут навколо, і якась печера ще, виявляється, тут є. What price of half hour? Regular price is 20 euros for all of you. Half hour. Окей, let's for 15. Просто кажуть, що треба торгуватися. My friend, Yeah. you need more money for drink, for food. Yeah, you're right. You are from Ukraine, Slavistic people. We will go for 15. Окей, good. Deal. Come on. Коротше, за 15 поїдемо. От і прекрасно. Дуже зручно, що причал з купою суден ледь не в центрі старого міста. У сезон тут ходять і величенькі кораблики, але ми прокатнемось із комфортом. This is our, yeah? Клас! Взагалі цей катер вміщає 6 людей, і при повній посадці ціна взагалі смішна – по 3 євро. Туристів зараз немає, тому ми заплатили ціну за весь кораблик. Слухай, але подивися, який у нас човен. Тут прям дивани. Клас! Very nice, like 5 stars hotel, you know? Дуже красиво. І іконки. Як у наших маршрутчиків. Сідай біля мене, зараз будемо кайфувати. Виявилося, наш кеп Йован ще й гід, тому всю дорогу розказував нам про якісь важливі будівлі, храми і купу історичних фактів про Охрид. Ми відверто мало що запам'ятали, бо їли інфу більше очима. Вода така блакитна, лазурна. Враження, що це море, а не озеро. Дуже красиво. Пейзажі настільки заворожуючі, що навіть наш жужик попросився вигулятись. Ці гори, маленькі будиночки, кам'яні храми – просто дух перехоплює. Ми навіть зустріли лебедів і, як сказав Йован, печеру кохання. Ну так, це ж всесвітній лайфхак. Додай до будь-якої назви слово «кохання» і вуаля, тепер це туристичне місце. Але все одно цікаво. Я однозначно рекомендую поїздку, проходку на човниках, тому що звідси місто ти бачиш, ну, як з жужика, як з дрона. Більше ні звідки ти його так не побачиш. Дуже красива картинка. І вона так сама змінюється навколо тебе. Це просто кайф. Я, чесно кажучи, навіть не мріяла, що ми цього року потрапимо в Європу. І мене зараз просто розпирає від емоцій, від цієї краси, від цього озера, від гір. Просто якась фантастика. Так, до речі, зараз вибір країн для подорожей доволі скупий, але незалежно від того, куди ви зібрались, краще оформлюйте турстраховку, яка покриває COVID-19. Ми це робили, як завжди, прямо в останній момент, в аеропорту. Так, як завжди, у наших друзів сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна порівняти опції і ціни на турстраховки від різних страхових компаній і вибрати оптимальний для себе. Ми, звісно ж, взяли страховку, яка покриває коронавірус.
Для цього треба у фільтрах вибрати пункт покриття ризиків COVID-19. Ми оформили поліс буквально за 5 хвилин, оплатили картою, і він прийшов нам на пошту. До речі, його роздруковувати не обов'язково, просто достатньо зберегти на телефон. До речі, важливо, якщо ви в поїздці збираєтесь займатися активними видами спорту, то треба вибирати страховку, яка покриває заняття активностями. А від нас тримаєте знижку 10% на оформлення будь-якої страховки від будь-якої страхової компанії з промокодом «Узел і Манько». Для цього при оформленні просто введіть цей промокод і отримаєте знижку. А зараз про саме місто. Збудували Охрид ще греки. Потім тут була Римська імперія, Візантія, Болгарське царство, Сербія, Османська імперія, Югославія і тепер Македонія. Точніше, її перейменували. Тепер це Північна Македонія. Виявляється, проти назви Македонія була сусідня Греція, і вона навіть не пускала цю країну ні в НАТО, ні в Євросоюз. Чому так трапилося, зараз спробую пояснити двома словами. Значить, колись давно була древня Македонія, така величезна держава. І зараз більшість території знаходиться на території сучасної Греції. І от, Греція сказала, якщо ви назветесь Македонією, то, типу, ви претендуєте на усю територію тієї древньої Македонії. А у нас в Греції, дивіться, он є і Південна Македонія, і Західна Македонія, і таким чином ще й плутати будуть. От, ви і так заграбастили у нас усю історичну славу. І от вони 30 років спорили. І нарешті, лише в 2019-му, буквально недавно, вони домовились, що країна ось ця називатиметься Північна Македонія. Потиснули руки і сказали «Окей». Повернемось до того, що ж можна подивитись в Охриді. Всі must-visit місця сконцентровані в старому місті, і їх легко обійти пішки. Взагалі, оці вулички старого міста настільки колоритні, тут бруківка, не їздять машини, така тиша, будиночки такі манюсінькі, біля всіх будиночків якісь вазони, стараються якось прикрасити місцеві жителі. А ще мені дуже подобаються ліхтарі, які тут, вони всі в формі таких будиночків. Мені чомусь схожі на якісь китайські ліхтарі, але виглядають дуже прикольно. І вони тут повсюди, по всьому місту. До речі, ці ліхтарики у формі охридських будинків. Бачите, чим вищий поверх, тим він ширший, вони ніби нависають над тобою. Чому так? Виявляється, що в давнину податок брали з людей по площі першого поверха. І тому хитрі охридці вирішили другий поверх там і третій робити ширшим, більшим. Ну, таким чином економили на податках. Понятненько. А мені подобається ще одна фішка Охрида. Це старезні тачки, які стоять просто на найкращих оглядових місцях, такі яскраві, красиві, французькі, не знаю, можливо, місцеві, тому що називається «Застава». І вид ці тачки знайшли просто найкращий. На березі Охрида з видом на гори і міста. І таких тачок повно тут. Такий собі ретро-музей під відкритим небом. Якщо у нас, щоб машина була в безпеці, вішають іконки, то тут машини ставлять просто біля ікон. Охрид ще називають місто в храмі, все тому, що їх тут аж 365. Ще жартують, що тут по храму на кожен день. Всі 365 ми не збираємось обходити, але в один точно варто заглянути. Це храм Іоанна Каннео, якщо я правильно вимовляю. Ось він стоїть прямо на обриві над озером. Виглядає, ніби це церква для якихось маленьких людей, тому що все таке мініатюрне. Подивись на цю арку, ти тут точно не пройдеш, Макс, давай я спробую. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мені вхід заборонено. А чому так? Чому тут така маленька? Ну, не знаю, може... я знаю, це, мабуть, для того, щоб коли ти заходив в церкву, обов'язково кланявся. Можливо, так. Це найвідоміша церква Охрида і всієї Македонії. Точна дата будівництва невідома, але припускають, що це 13 століття. Тут так якось спокійно, тихо. У мене враження, що це ідеальне місце для медитації якоїсь. Причому, дивіться, прямо на території зробили лавочки, тут можна посидіти, помилуватися Охридським озером. Коли ще тут все зацвіте, я думаю, що тут взагалі, знаєш, як якийсь райський сад. Вам треба сюди прийти, щоб відчути самим оцю атмосферу.
Взагалі в церкву всередину можна зайти. Я от зайшла, подивилася, там дуже красиво. Залишилися старі розписи стін. Дуже раджу зайти подивитися. Всередині, на жаль, знімати не можна, тому показати я вам не можу. Але коли будете, обов'язково зайдіть. Храм хоч манюсінький, але дуже атмосферний. Ще прямо над церквою є оглядовий майданчик, там просто мега вид на Охридське озеро, на церкву і на все місто. Зараз подивимось. Звідси церква дуже прикольно виглядає, тому що вона на такому маленькому півострові, навколо нічого немає, тільки оцей храм і величезне Охридське озеро. Здається, що ми в Швейцарії, але ні, це Північна Македонія. І це в рази приємніше, тому що я очікувала, що це дуже красива країна, але що настільки, мене просто зараз шок від всієї цієї краси. До речі, мене дуже здивувало, що в Македонії так багато людей знає англійську і говорить англійською. Не дарма ми перед поїздкою готувалися і записалися в онлайн-школу англійської мови Just School. По-перше, без знання англійської було б важко орендувати авто, а по-друге, банально, можна запитати на вулиці дорогу чи замовити щось в кафе. Англійська дуже виручає. Причому ми продовжуємо проходити уроки навіть у подорожах, тому що навчання онлайн, і ти можеш вчитися з будь-якої точки планети. По-друге, ти можеш обирати собі зручний графік, а по-третє, і це головне, ти обираєш собі потрібну тематику. Ми, звісно ж, вибрали тревел, і мені подобається, що урок інтерактивний. Ти і завдання виконуєш, і спілкуєшся з викладачем. Тобто урок реально цікавий і інфа легко запам'ятовується. До речі, є уроки і для дітей, вони теж проходять онлайн і один на один з викладачем. Тобто це така класна альтернатива репетитору. Тим більше, перший пробний урок в Just School безкоштовний. Тому взагалі гріх не скористатися. А з нашим промокодом COMEON при купівлі будь-якого пакету навчання ви отримаєте ще й 2 додаткові безкоштовних уроки. Тому навіть не думайте, посилання на Just School в описі під відео, переходьте і реєструйтесь на безкоштовний урок. Ми спустились з церкви Йоанна Канео, і от на озері піднялися такі хвилі, що здається, що це реально море. Подивіться. Ми, до речі, спустились сюди не просто так, а тому, що тут на березі є дуже класний ресторанчик. Кажуть, що там мега смачно і можна якраз спробувати традиційну македонську їжу. Видно, що ресторан популярний, майже все зайнято, але дивись, звільняється гарний столик, нам пощастило. It's free. Good, it's great table. We are lucky today. Головна фішка ресторанчику, що він просто на озері. Тут свій причал і класний вид. Ціни в меню трохи вище середнього, але саме тут варто поїсти охридську форель, прямісінько з цього озера. Принесли нам форель, фореляку. І дивіться, яка рибьоха величезна. Не можна просто взяти і розрізати рибу. Для системи. Блін, клас! Технологіка без косту. Дивись, який кіт великий, господи. Поки різали рибу, нас тут коти обступили з усіх сторін. Їх тут, напевно, штук 10 вже сидить. Розрізав ефектно хлопець цю рибу. Зараз спробуємо, яка вона на смак взагалі. Це божественно. Вона така соковита. В міру просмажена. Дуже смачна, мені подобається. До речі, я одразу подумав, що тут супер дорого, тому що 1 кілограм форелі тут коштує 1100 динар. Ну, це, грубо кажучи, там 550 гривень. Потім згадав, що в Карпатах ми недавно знімали, і там кілограм форелі коштував 1500 гривень. В ресторані саме. Тому тут навіть дешевше. Наша рибина заважила на 715 динар, і вдвох ми нею наїлися. Раджу ще 2 місця, де можна смачно і бюджетно поїсти в Охриді. Перше – це ресторан «Тіно». Тут величезні порції і божественний рибний суп із тої самої охридської форелі. А для зожників рекомендую кафе «Фрутбокс». Тут величезний вибір фрешів, смузі і хелсі десертів. Ну, класно, смачно. Відчувається така свіжість.
А тепер ідемо спалювати калорії, бо в Охриді на схилі є свій античний амфітеатр. Це, до речі, найстаріша пам'ятка в місті і взагалі в країні, бо лишилась ще від стародавніх греків, які тут свої стародавні вистави показували. Цікаво, що знайшли амфітеатр не так давно і взагалі випадково. Ось цей величезний амфітеатр випадково. Виявляється, отут поруч будували будинки, копали землю і знайшли якісь величезні кам'яні плити з зображенням бога Діоніса. Подумали так, що це таке? І зрозуміло, що треба копати глибше. І викопали ось оце все. Зараз тут проводять концерти, вистави, фести, у вільні від карантину роки, звісно ж. Тут навіть співав Хосе Карерас. Окей, Оля, як ти думаєш, тут і раніше концерти проводили ще в ті древні часи, чи лише там театри показували? Ну, в древні, що там, бої якісь проводили, напевно. Так, після греків, значить, прийшли сюди римляни і влаштували ось тут гладіаторські бої на цій арені. А потім це місце взагалі перетворили на місце публічних страт. І місцеві через це дуже недолюблювали це місце, і коли Римська імперія розпалась, місцеві почали руйнувати цей амфітеатр, а потім взагалі засипали його землею. Мав сказати, Отак засипали. І, можливо, через це якраз амфітеатр і зберігся. І, коротше, ще корисна, дуже корисна інфа. Вхід в амфітеатр безкоштовний. І це прям клас. Коли я шукала якийсь сувенір підписника привезти з Охрида, то натрапила на одну цікаву крамницю. Тут продають блокноти і різні шкіряні вироби ручної роботи. Але найцікавіше, що тут їх можна зробити самому, точніше під управлінням цього чоловіка – Драгана. Dragan. I'm second generation. My mom, my dad. This is one of first in Macedonia. Private workshop. По суті, Драган проводить тут майстер-класи. За 20 євро і за 2 години роблять ось такий набір. Я ж зрозуміла, що осилю лише блокнотики. Clean the brush and from center to outside. До речі, Драган виявився ще й музикантом, тому наш майстер-клас плавно перейшов у концерт. Well, that's alright for you. Well, that's alright for mama. You can say any way you do. That's alright. That's alright. Доки хлопці розважались, я встигла зробити 3 блокнотики. дивіться, які вони милі вийшли. Як на мене прикольно, як для першого разу ідеальна робота. Причому, дивіться, відкривається, все нормально, всередині можна писати. А тепер найцікавіше. Ми обіцяли сувенір з цієї поїздки тому, хто правильно скаже, куди ж ми відправились. Ось цей подаруночок летить до дівчинки, яка перша вгадала, в яку країну ми з Максом летимо. Це блокнот, який я сама щойно склепала, і шкіряний блокнот, який зробив сам Драган. Тому слідів клею там точно не буде. Ми піднімаємось зараз до найбільш гігантської споруди Охрида. Це Самуїлова фортеця. І тільки гляньте, яка дорога сюди веде. Через якийсь сосновий ліс і запахи, аромати хвої тут такі, що хочеться просто стати і дихати. Просто дихати. До речі, тут якісь інші сосни. У них такі гілки величезні, бачиш? Та сосни як сосни. Хіба? Ну так. То ти просто за кордоном і тобі все здається абсолютно інакше. Мій сосни не такі, а повітря точно не таке. З повітрям я погоджусь. А ось і вона, Самуїлова твердиня. Македонською смішніше звучить – твердина. Люблять тут голосні пропускати. Церква, держи. Так от, вхід у твердину платний – 60 динарів з людини. Це близько 30 гривень. Коли заходиш сюди одразу, якогось такого прям вау-ефекту немає. Тому що тут, по суті, всередині немає чого дивитися. Якісь древні розкопки, древні якісь знахідки. Але тут, виявляється, можна піднятися на стіни. І я читав, що це найвища оглядова в Охриді. І звідси прекрасно видно і саме місто, і озеро, ну, коротше, і всі древні якісь там побудови, архітектуру. Тому ми зараз одразу піднімаємось нагору. Тут таке ехо. Оу! Чуєш? Ти, клас! Оу! По дуже високим сходинкам піднімаємось на мури. А тепер цікаво, про найкращі види звідси в інтернеті точно не збрехали? Ого! Клас! Тут реально поки що найкращий вид на місто, найвища точка. І озеро, будиночки ці з черепицями. Клас!
Взагалі, щоб ви знали, фортецю тут почав будувати ще батько Олександра Македонського. Це ще до нашої ери. Але від тих мурів нічого не лишилося. Це вже молоді стіни. Якусь 1000 років тому їх збудував Самуїл. Це був такий цар Болгарського царства, коли Охрид був його столицею. Я, чесно кажучи, не дуже люблю фортеці. В основному нема що дивитися, так як тут, просто стіни. Але тут, в цій фортеці, дуже красивий вид на місто, видно все озеро, тому за 60 динарів я дуже раджу сюди зайти. Доброго ранку, ми вам хотіли показати наші апартаменти, де ми зупинилися. Знаходяться вони просто в центрі старого міста, називаються Дар'я Апартаментс. Дивіться, яке у нас величезне ліжко. Але це не найголовніше, що є в цих апартаментах, а найголовніше – це ось цей божественний вид на Охридське озеро. Подивіться, зараз я навчусь відкривати це. Ну це ж просто казка. Видно і гори, і озеро, і старе місто, вулички тоненькі, вузенькі. У мене враження, що ми десь за містом, хоча насправді ми в центрі міста, виявляєте? Взагалі наші апартаменти розраховані на 4, тому що є одне величезне ліжко і ще 2-поверхове ліжко, де можуть спати там 2 дітей, наприклад, або якщо ви там компанією приїхали. І мені взагалі подобається, що тут такий акцент на Охридське озеро, тому що панорамне вікно – раз, панорамні двері – 2, тобто куди не подивишся, повсюди в тебе класний вид на місто. І це мене прям Покажу ще ванну кімнату. Вона невеличка, але чиста та стильна. Є в апартаментах і кухня зі всім необхідним кухонним причандалям. Але часу на куховаріння у нас тут немає, тому дуже виручає, що в ціну номера включений сніданок, який проходить в кафе нашого готелю. Поснідаємо? Нам принесли меню. До речі, воно дуже тут різноманітне. Дивіться, якийсь список просто. Вибір величезний, але в Охриді я спробую Охрид Breakfast. Це 2 яйця, бекон, сир. Спробуємо. Так, ну що, принесли наші сніданки. Я замовила охридський, Макс просто омлет. У мене зразу видно, що страва македонська, тому що все таке підсмажене, жирненьке, все як тут люблять. Ну, я ж в Македонії, треба спробувати, як македонці снідають. Це, бачите, підсмажена булочка, як з бургера, з яйцем, з беконом. Тут помідорчики і це мав бути якийсь сир місцевий. До речі, зразу його і спробую. Враження, що сир у фритюрі. На смак ніби це бринза. Дуже солона. Для мене, чесно кажучи, сніданок жирнуватий. Ну, але один раз можна поїсти. Мені сніданок тут подобається. Взагалі смачно. А сьогодні ми вирішили поїхати за місто і подивитися кілька класних місць в околицях. А наш маршрут якраз вздовж Охридського озера, дуже зручно по логістиці. І там буде у нас 3 класних локації. Ми майже до Албанії, до речі, доїдемо. І дорога тут дуже колоритна, маленькі такі села, озеро, гори. Коротше, дорога дуже прикольна. І перше місце, в яке ми приїхали, називається Затока на кістках. Це місце не таке страшне, як сама назва. Насправді це музей, щось схоже, як Шевченківський гай у Львові чи Пирогово в Києві. Тобто будиночки, де відтворений побут древніх людей, а тут ще й до історичного поселення. На секундочку. Має бути дуже колоритне, але треба спочатку купити квитки. Ага, ось вони тут. Ток-ток. Тут нікого нема, Макс. Ми прочитали, що вхід коштує 100 дінар, це 50 гривень приблизно. Але враження, що каса не працює, тому, мабуть, коштує 0. Може вона внизу? Може. Взагалі, звідси схоже, знаєш, на Мальдівський острів, навіть будиночки чимось схожі. Це такі собі Охридські Мальдіви. І вода такого ж кольору. Так, щось є дійсно. То ми на Мальдівах. Ми на Мальдівах? За вхід ми таки заплатили – по 100 динар з людини. Цікаво, що сам музей зробили на причалі в озері.
бо саме так тут жило древнє поселення. На дні цієї затоки Охридського озера, господи, оце теж, напевно, древній міст ще, дуже нерівний, знайшли поселення, рештки, і викопали їх, зробили з цього музей, тому і називається «Затока на кістках». Макс, дивись, якого кольору тут вода, як в морі якомусь. Така лазурна, красива, блакитна. Аж хочеться поплавати. Шкода, що зараз вода ще холодна в озері. Ми все-таки приїхали сюди в квітні. З червня тут можна купатися в цьому озері. Я би скупнулася в такій водичці. Навіть в липні тут більше купаються. Ну йдемо дивитись хатки. Всього тут 24 хатки, і в кожній є свої цікаві експонати. По типу будинки практично однакові. В них ось така спальня зі шкурами обов'язково. Причому спальня відділена таким тином. Є кухня, пічка. Ну і все. Живи. Крім самих хаток, в музеї є кілька опцій. Перша – це класичний музейний зал з предметами побуту, які знайшли на дні затоки. Друга – влітку тут у затоці можна пірнути з аквалангом. І третя – на 200 метрів вище від музею є римський замок-фортеця 3 століття. Звідти відкривається фантастичний вид на затоку на кістках. Територія музею неочікувано красива. Тут є купа альтанок, де можна принести з собою щось поїсти, зробити такий міні-пікнік на природі. Тут дуже свіже повітря, красиві альтанки прямо на березі озера. Хотіла сказати море, тому що колір озера такий, ніби це море. Тут така чистюща, блакитна вода, що дуже хочеться покупатись. Я прям, не знаю, я себе ледве тримаю, але у нас час, треба їхати далі. Дуже класне місце, причому кайфово вона не лише цим музеєм. Музей якби класний, але ось це озеро блакитне. Хочеться сюди просто прийти і отак посидіти на пірсі, насолодитись краєвидом. Ось в цьому кайф цього місця. Далі буде ще більше краси, бо приїхали ми в національний парк Галічиця. А зараз я вам покажу одне дуже колоритне місцеве селище рибацьке. Називається Тирпейця, отак от дивно воно пишеться, це македонською. З одної сторони його затисло озеро Охридське, а з іншого гори сніжні. Дуже цікава історія виникнення, хоча не дуже цікава історія. Давайте таки про цікаве. Село стоїть прямо на території нацпарку, тому природа тут фантастична. Я читав, що в цьому селищі 303 жителі і всього одна церква, одна школа і 2 магазини. Я думаю, що ці цифри вже трошки застарілі, тому що селище перетворюється потроху в таке туристичне, влітку його навіть називають македонським Сен-Тропе. Дякую, Оля, підкази, бо ми читали, вилітає з голови ці всі назви. Але як і більшість курортних місць, Тирпейця теж опустіла через самі знаєте що. Ми пройшлись вуличками і навіть самих жителів не так багато зустріли. Prvi raz tu? Ага. Перший раз. Ali ne konačni. Bude drugi raz, tretji raz. А давно тут живете? 58 let. Дуже прикольно зустріли чоловіка, він розуміє нас, в принципі, македонська, українська, вони трошки десь можна розібрати по слову. У нього рідня з Запоріжжя є, отак. Нікола розповів, що без туристів село вимирає. Mladi. А куди? Ohrid, Skopje, Evropa. Так, Україна. Нікола нам порадив спуститись до озера, бо саме заради нього щороку сюди приїжджають туристи. Пляж такий кам'яний, галічка, але так спокійно і тихо тут. Дивись, дощ пішов. Погода дуже швидко змінилася, таке горе поруч. Я відверто дуже радий, що ми приїхали сюди не в сезон, коли немає натовпу людей.
Подивіться на цей порожній пляж і на це дзеркальне озеро. Ендорфіни просто зашкалюють. Просто тут душа відпочиває. Подивіться, як гарно навколо. Просто кайф. Я не вірю, що таке можливо. Дивись. Біля тебе лебеді он тусується. Дуже красиво і так спокійно. Я тепер розумію, чому сюди приїжджають туристи влітку. Тут реально враження, ніби це море. Тут же на березі є кілька ресторанчиків, де можна поїсти охридську форель із цього озера. Але ми її вже пробували в місті, тому тут замовили традиційні македонські страви. Ми в ресторані, який, до речі, називається «Уно», замовили дві страви. Перша, ось вона, сільська тава сопілешко називається. Я читаю, тому що назву запам'ятати не можу. Є така сама, але не сопілешко, пілешко – це курка, а сосвінсько. Ну, все ясно, з чим вона. І друга страва ми замовили – це македонський салат. Салат коштував 150 динар, а от сопілешко – 380 динар. Ну, це дорога страва, але вона виглядає суперська, і я думаю, що вона дуже-дуже смачна. Класно, смачно, тільки дуже солоне. Дуже люблять тут прям пересолювати їжу, я помітив. От, а от взагалі смачно. Що це таке? Салат смачний. Ну такий домашній салат з овочів. У мене мама такий самий готує. Знаєте, влітку, коли є там на городі щось росте, зібрали, порізали все, купу перемішали, салат. А я ще, до речі, замовила місцеве вино, називається Олександрія. Я здивована, що в Македонії є своє вино, і воно дуже смачне. Це для мене відкриття, чесно кажучи. Поїли ми на 720 динарів. Порції були невеликими, але вид з вікна повністю це компенсував. А зараз найвіддаленіше місце нашого маршруту. Хоча від'їхали ми всього 30 кілометрів від Охрида. Ми приїхали майже на кордон з Албанією. В монастир Святого Наума – це найбільш туристично популярне місце на Охридському озері. І мені здається, що там дівчата дуже веселі на парковці, що вони вже тут причастилися. Монастир Святого Наума – це не зовсім монастир в класичному розумінні цього слова. Це величезний комплекс з сувенірним базарчиком, прокатом човнів, пляжем, кількома ресторанами і навіть готелем. Взагалі, це дуже особливе місце, тому що саме тут знаходиться джерела, з якого наповняється Охридське озеро. От одне із них. І там навіть видно через місток, як вода витікає в озеро. Сам монастир стоїть на схилі і ніби нависає над Охридським озером. Заснував його в 9-10 столітті святий Наум Охридський, один із найпопулярніших святих Македонії. Він, до речі, був учнем Кирила і Мефодія, тих самих, яких вважають творцями кирилиці. Ах ти! Тут дуже красиво, Макс. Ти заходиш всередину монастиря, тут такий внутрішній дворик, дуже тихий, дуже затишний. Дерева, пташки і гори. Просто як картинка виглядає. Всередині монастирських стін стоїть красивенна церква. Вхід у неї коштує 100 динарів, а всередині збереглись древні розписи стін. Виглядає дуже автентично, навіть трохи моторошно. До речі, монахи в цьому монастирі вже не живуть, а головні господарі тепер тут – вони. Просто от посеред монастиря ходять павліни. Вони тут вже як просто домашні тварини, як котики в Охриді, так і тут павліни. Це не просто павліни, це пресвяті павліни. Павлін з розпущеним хвостом, глянь! Він перегородив дорогу і далі пройти не можна. Це шлагбаум. Стоп-контроль. Він повернувся до нас попой. По-моєму, він до тебе заграє. Дивись, що він робить? Що це означає на павліні чомусь? Красунчик. Макс, він на мене нападає, по-моєму. Макс. Я зрозуміла, що я не чіпаю. Павичі тут повсюди. Вони вільно розгулюють території і взагалі не бояться людей. А ще тут є павич-альбінос, але його ми, на жаль, не зустріли. Тепер я точно розумію, чому сюди приїжджає багато туристів, багато паломників.
Це якесь таке, знаєте, душевне місце спокою. Павліни час від часу кричать і роблять тут свою атмосферу. Територія дуже доглянута, підстрижені кущики, дерева, все настільки чисто. Прям хочеться тут гуляти, дихати цим повітрям. І Павліни взагалі зробили сьогодні мій день. Я зовсім не таку уявляв свою Македонію. Виявляється, що це суцільні гори і красивезна природа. І тепер я розумію, чому сюди їдуть люди. До речі, увесь маршрут з геолокаціями і з місцями, які навіть не війшли у це відео, ми залишимо у нас на Патреоні. А ми їдемо далі в столицю Північної Македонії, в місто Скоп'є. Звідти буде ще один випуск, тому підпишіться на канал, щоб не загубити нас. І підтримати ви нас можете своїм лайком, коментарем або донатом на Монобанку. Посилання залишаємо в описі під відео. Любимо вас! Па-па! Па-па!